Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Інформаційний випуск за 18 квітня готовий до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Доступ до публічної інформації, судові процеси. Анатолій Гриценко на Закарпатті, офіційний візит. Ні пройти, ні проїхати, стан доріг. Перші кроки, успіхи та плани ОТГ. Змагались, кубок Хуста, дитяча радість, свято казки. Вже вдома у мирному середовищі раптово помер колишній боєць 15-го батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Павло Дем'яненко. Інформацію на своїх сторінках у соцмережах оприлюднила спілка ветеранів АТО Великоберезнянщини та закарпатські волонтери. Чоловік захищав Луганський аеропорт і після поранення повернувся додому. Однак тут за короткий термін поховав матір та дружину. Сам виховував сина, який тепер залишився сиротою. Всіх небайдужих волонтери закликають допомогти дитині. Цими днями в селищі міського типу Королево відкрили меморіальну дошку загиблому герою АТО Золтану Балажу на фасаді Королівської селищної школи 1-3 ступенів номер 2. Відкрили дошку пам'яті загиблого, його бойові побратими, після чого священнослужителі прочитали молитву та освятили меморіальний знак. 22-річний військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади з Виноградова Золтан Балаж загинув на Донбасі в липні 2017 року внаслідок потужних артилерійських ворожих обстрілів. Похований герой на рідній землі, у нього залишилась дружина та дворічна дитина. Цими днями у Мукачівському міськрайонному суді розглядали позов про відсутність доступу до інформації, оприлюднення якої передбачено законом України. Лариса Ступак вважає, що на сайті Мукачівської міської ради приховується від громади інформація, яка, на її думку, має бути публічною. Наприклад, кому і скільки надали матеріальної допомоги, хто отримав квартири тощо. Чи прийняв суд у цій справі остаточне рішення, розкажуть мої колеги. У Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи, яка стосується неоприлюднення на сайті Мукачівської міської ради інформації про те, кому надавали матеріальну допомогу, квартири та інші матеріальні блага. Лариса Ступак звернулася із скаргою до уповноваженого президентом з прав людини. Вона склала протокол адміністративний про адміністративне правопорушення. Стаття 212-3. Приховані публічної інформації неправомірно. І такий протокол по процедурі після складання має направлятися до суду. І направив цей протокол до суду саме представник уповноваженого з прав людини, пані Діана Швардак, 28 березня. Відповідач на судове засідання не з'явилася. Пані Лариса вважає, що це робиться для того, аби уникнути відповідальності. Сьогодні було друге засідання судове по розгляду цього адміністративного протоколу. Термін притягнення до адміністративної відповідальності складає, він дуже короткий, і складає лише 3 місяці. Насправді, майже нікого неможливо притягнути до адміністративної відповідальності. Достатньо людині протягнути ці 3 місяці якось там під різними причинами, і все, і відповідальність не настане. Але суд зобов'язаний в такому випадку визнати людину винною і звільнити від відповідальності за спливом терміном. Водночас відповідач просить суд повернути протокол, оскільки вважає, що він складений невірно. Рахує вона, протокол складений з порушенням вимог, не відповідає законодавству і просить протокол повернути уповноваженому з прав людини і не розглядати. Я під час свого виступу сказала, що це на розсуд суду, це виключно судді повноваження прийняти рішення по цьому, повертати цей протокол чи ні. Але особисто я рахую, що платники податків і мешканці міста Мукачева, і громадяни України не мають сидіти у комп'ютерів і ловити прям саме ту хвилину, той момент, ту секунду, коли вони порушують законодавство. Судове засідання закінчилося на тому, що суддя пішов до нарадчої кімнати. Проте про результати засідання повідомив вже його помічник. Остаточне рішення має бути прийнято вже днями. Сьогодні Закарпаття відвідав лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Протягом дня політик зустрівся з керівництвом Ужгородського національного університету, в якому для студентів прочитав лекцію на тему національної безпеки країни, а також провів прес-конференцію для місцевих ЗМІ. Більше про зустріч знає Андрій Білканич. Робочий візит на Закарпаття лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко розпочав прес-конференцію для журналістів. В першу чергу політик торкнувся президентських виборів, а точніше змін, які повинні відбутися
За словами Анатолія Гриценка, їх потрібно розпочинати з верхівки влади, а саме внесення до парламенту чіткого та зрозумілого законопроекту про імпічмент президента, скасування депутатської недоторканності, про яку йде мова вже не перший рік, а також правова можливість відкликання народного депутата в разі його незадовільної роботи. Якщо президент відвалиться на такий крок, і реальне скасування недоторканності з депутатів. До того не буде, коли президент тримається за крісло, а хоче, щоб депутати були позбавлені недоторканності. Це не працює, а так спрацює. Тому друга ініціатива – це реальне скасування недоторканності з депутатів. Не повинно бути в країні жодного посадовця з індульгенцією на кримінальні злочини. Третє – це простий, ефективний механізм відкликання депутата, якщо він чи вона не працює або порушує Конституцію. Не працює – це означає не ходить на засідання, не голосує, не працює в комітеті. Інша сторона медалі – це продовження реформ, які сьогоднішня влада дала обіцянку українцям та західним партнерам втілити в життя. Однак до сьогоднішнього дня не змогла виконати. Мова про корупцію – ключовим фактором, в боротьбі якої повинен стати врешті створений антикорупційний суд. Створили чимало антикорупційних органів, але вони займаються спортивною риболовлею. Піймали, подивилися, риба жирна, відкупилася і пішла далі. Де Зразнасіров? Де Розенблат? Де Поляков? Тому нова влада повинна забезпечити насамперед справедливість. Суд, який захищає надійно. Перше – права, друге – свободи, третє – власність людини. Важливу роль політик приділив миру на сході України. Сьогоднішня влада не змогла виправдати сподівання українців. Війна продовжується і щодня на фронті гинуть військовослужбовці та мирні жителі. Зупинити кровопролиття Анатолій Гриценко вважає можливим тільки за новим сценарієм, оскільки мінські домовленості себе не виправдали. Над його розробкою сьогодні працює його команда разом із іноземними партнерами. З нинішньою владою міжнародна спільнота не буде підписувати жодних мирних планів. Мінськ не працює, зараз є інші пропозиції, і в їх підготовці, в тому числі, я беру участь, оскільки це, хоч ми в опозиції, але це наша країна, і мир потрібен всім нам, не тільки владі, бо часом владі потрібна війна для того, щоб торгівля на крові, вона списує дуже багато. От. План, як це робити, він вже є. Він є на столі у Порошенка, і в Путіна, і в Макрона, і в Меркель, і в Трампа. Там є ті пропозиції, які ми напрацювали по миротворчій місії. Та загроза національній безпеці криється не тільки у військових діях. Масова міграція українців за кордон в недалекому майбутньому може призвести до непередбачуваних наслідків. Саме тому Анатолій Гриценко бачить протидію цьому у створенні нових робочих місць. І це повинно відбуватися не в економічних розрахунках, за якими в житті нічого не відбувається, а в реальних діях із залученням як вітчизняних, так і іноземних інвестицій, які повинні стимулювати насамперед влада. Громада заблокованої Холмківської ОТГ пікетуватиме ОДА. Про це йдеться в оголошенні на сторінці спільноти громади села Холмок у соціальній мережі Фейсбук. Мітинг планують 19 квітня 8 сіл Ужгородського району, а саме Минай, Холмок, Розівка, Концево, Сторожниця, Тарнівці, Шишлівці, Ботфалва планують об'єднання, але на заваді, кажуть, стоїть ОДА. 18 квітня на Хущині мало відбутись третє засідання 10-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання. Однак його перенесли. До того ж, на невизначений термін. Таке рішення прийнято на президії райради, яка відбулася напередодні. Причин кілька. Одна з них – затримка надходження коштів з обласного бюджету. Також не в повному обсязі подані матеріали з бюджетних питань, відтак потрібно їх доопрацювати. Дороги Великоберезнянщини в очікуванні ремонту. Тут, як і по всій області, стан дорожнього покриття залишає бажати кращого. Тоді, як за словами місцевих, у сусідній Львівській області, яка межує з Великоберезнянським районом, автошляхи ідеальні. Тож, коли ситуація зміниться і на Закарпатті, з'ясовували мої колеги. Ділянок автошляхів, де можна проїхати, не вилаявшись, з кожним днем стає все менше і менше, кажуть закарпатські автовласники. Тоді як у сусідній Львівській області дороги ідеальні. Оскільки є кілометрів 60, і всюди ями сплошні. А там Львів аж до Турки, то просто ідеальна дорога. Так все, і знаки, і розмітки. От Волосянки до Ужгорода – це участок, який опасний для життя.
Якщо чоловік не знає водити машину, він точно попаде в ДТП. От. Це просто учоба, так сказати, полігон воєнний для наших машин. Не дай Богу, дорве колесо. До Перечина ще так, більш-менш. От Перечина вже до нашого села, до Кострин там взагалі. Ну вище Кострин вже вроді був мало ліпше. Не в захваті від стану дорожнього покриття закарпатських автошляхів і жителі інших країн. Штатний? Погані. У нас немає доріг, у нас є напрямок руху, а доріг у нас немає давно вже. Він в ужасі від наших доріг, так. Ми кусочок приїхали з Турківського району сюди до Ужгорода, немає дороги. У нас є напрямок руху, є знаки, які вказують на напрямок руху, а доріг як таких немає. Та найгірша ситуація у віддалених селах району. Тут дороги не бачили ремонту вже на один десяток років. Ця проблема добре відома і керівництву області, і районним очільникам, тож її вирішення – питання часу. Є проблемка по основній державній дорозі, тобто Ужгород-Самбір-Люїв, але вже почали ремонтувати її. Досить погана в нас дорога, це Кострино-Люта і Люта-Люта сама дорога, досить в такому поганому стані. І Дубраничі, Чорноголова, Смирякова-Бекусьова. І Великий Березний, Костова пастіль, Росток пастіль, Бігіндят пастіль і Руський мочер. Зараз на стадії розробки проекти на ремонт найбільш проблемних ділянок. З районного бюджету на це вже спрямували 250 тисяч гривень. Ми виділили з районного бюджету вже кошти на минулій сесії, на виготовлення проєкту кошторису тих документацій. Плануємо за результатами кварталу першого, теж спрямувати частину коштів на виготовлення проєкту кошторисних документацій. У нас у райавтодорі є невеличкий асфальтний завод. Нове керівництво зараз вже запускає його в роботу. Тож вже за місяць-два ситуація мала би трохи покращитись. Однак, аби привести до ладу усі проблемні дороги, часу знадобиться значно більше. Вже не перший рік йдуть розмови про те, щоб припинити ямкові ремонти доріг і всі реставрувати капітально. Адже користь не тривала, а коштів затрачають чимало. За масштабне відновлення українських доріг виступає і лідер радикальної партії Олег Ляшко. Заборонити ямковий ремонт та почати масштабне відновлення українських доріг вимагає від влади лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик продемонстрував у парламенті фотографії доріг з різних куточків країни, які викладають у соціальних мережах обурені українці. Фотографія дороги у Полтавській області. Там у тій ямі стоїть голова районної ради Угляниця. На ремонт доріг в Полтавській області минулого року було виділено 300 мільйонів гривень. Зокрема, у Миколаївській області минулого року було виділено 800 мільйонів гривень на ремонти. Подивіться, як відремонтували дороги в Миколаївській області. Там ціла сім'я може поселитися, на пікнік виїхати ще, і корів туди можна всунути в ту яму. Маріуполь, про який ми говоримо, що це Україна, знову залишається відрізаним від великої України. Тому що дороги до Маріуполя немає, добратися від Запоріжжя до Маріуполя мінімум 5 годин, не менше. По тих колдобинах аналогічна ситуація в Франківській, Сумській, моїй рідній Чернігівській області. Олег Ляшко пропонує жорстко карати за розкрадання мільярдів на ремонтах доріг. Скільки можна лапшу на вуха вішати? Скільки можна щороку закопувати мільярди в ямковий ремонт? Потім люди на гробки доїхати не можуть, і коли їдуть по тих ямах, клянуть усіх на світі. Тому перше, ми вимагаємо заборонити ямки і ремонт. Друге, ото в оті ями, бачите ті ями, да? Дорога до Черкас, до речі, в оті ями закопувати тих, хто організовував ремонт доріг. Починаючи від керівника ремонтної дільниці і всіх, хто ремонтував ті дороги. Закопати і зверху асфальтом проїхати бетоноукладчиком. Хочемо нормальні дороги. Має бути найжорсткіша відповідальність за ями, за розкрадання. Доріг немає, маєтки як гриби після дощу ростуть. І мільярди крадуть із кишень українців. З вересня вступить в дію закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Згідно нього зміняться правила парковки транспортних засобів. Також по-новому прописали відповідальність за неправильне паркування та порушення правил дорожнього руху. Найреволюційніша норма цього документу – автоматичне визнання вини власника транспортного засобу, якщо порушення зафіксоване в режимі фото-відеофіксації. Тобто відтепер, аби заробити штраф, навіть не потрібно контактувати
працювати з патрульним. Якщо порушення правил дорожнього руху скоїв не власник авто, він повинен доводити свою невинність. Якщо авто на іноземних номерах, то відповідальність покладатиметься на того, хто увіз транспортний засіб в Україну. Новий закон прописав більш детально випадки евакуації. Право проводити евакуацію отримують інспектори з паркування. При цьому обставини евакуації мають обов'язково фіксуватися за допомогою фото чи відео. Юлія Тимошенко закликала владу негайно навести порядок у державі, а зокрема в медичній галузі та в атомній енергетиці. Юлія Тимошенко розкритикувала реформу в медичній галузі і вважає ненормальним, коли сільських лікарів, які не мають комп'ютерів та необхідних навичок роботи в комп'ютерних програмах, змушують самотужки укладати 2000 договорів в електронній формі на обслуговування людей. Крім цього, вона обурена монопольним становищем теплових електростанцій, які проводять політику збільшення тарифів на електроенергію, тоді як атомна галузь енергетики руйнується та недофінансовується. В Тячівській РДА відбулось засідання протиепідемічної комісії щодо вивчення ситуації із захворюваності на кір в присілку Груники. Керівник навчального закладу доповіла, що з початку квітня поточного року зафіксовано 54 випадки тривалого підвищення температури у дітей різного віку, з яких 15 підтверджено захворюваність на кір. З приводу чого дирекція школи звернулася до управління освіти, відділ охорони здоров'я та відповідні органи влади, аби прийняти рішення про продовження чи припинення навчання. На основі невтішної статистики голова Тячівської РД ухвалив рішення призупинити навчання в Груниківській школі на тиждень з 18 по 23 квітня включно. З 19 до 27 квітня в місті Надужем проводитимуть дератизацію. У четвер, 19 квітня, розпочнуть винищення гризунів на контейнерних сміттєвих майданчиках. Наступного тижня такі ж роботи проведуть на схилах річки. Подібні заходи у місті проводять двічі на рік – весною та восени. Це зменшує чисельність гризунів, що є носіями багатьох інфекційних захворювань, одним із найнебезпечніших, серед яких є лептоспіроз, повідомляють в Ужгородській міській раді. У зв'язку з токсичними речовинами, які використовують для дератизації, ужгородців просять не залишати без нагляду дітей, слідкувати за домашніми тваринами. На модернізацію армії закарпатці в першому кварталі 2018 року перерахували майже 60 мільйонів гривень. У порівнянні з січнем-березнем минулого року внесок закарпатців на модернізацію української армії збільшився на більш ніж 12,5 мільйонів гривень або на 127%. Військовий збір у повному обсязі перераховується до державного бюджету. Його запроваджено з 3 серпня 2014 року до набрання чинності рішення Верховної Ради України про завершення реформи Збройних сил України. Наразі платниками військового збору є фізичні особи-резиденти, які отримують доходи як в Україні, так і іноземні доходи. Нерезиденти з доходами, отриманими в Україні – податкові агенти. Ставка податку – 1,5% від об'єкта оподаткування загального місячного або річного оподаткованого доходу. 43% – настільки збільшилась кількість задекларованих мільйонерів в Україні в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тепер з офіційними 6 нулями в Україні налічується 1309 громадян. Найбільша кількість мільйонерів в Києві – 615 осіб. У Харківській області понад 100 мільйонерів, 82 особи в Дніпропетровській і 69 мільйонерів проживає в Київському районі. Українські мільйонери задекларували більше 9 мільярдів гривень, що на 55% більше, ніж у минулому році. Загалом вони сплатять податків на суму понад 220 мільйонів гривень і понад 26 мільйонів гривень військового збору. Перечинська об'єднана територіальна громада, якій виповнився практично рік, активно взялась за розвиток туризму. Саме туристична галузь, на думку керівництва територіальної громади, має всі шанси стати одним із основних фінансових донорів поповнення бюджету. Про плани та здобутки перечинської ОТГ в сфері туризму розкажуть мої колеги. Розвиток туристичної галузі – один із основних пріоритетних напрямків Перечинської об'єднаної територіальної громади. Його основним фундаментом стало відкриття в місті туринфоцентру, де кожен турист має нагоду дізнатися всю інформацію про Перечинщину та її визначні місця. Діяльність самого інформаційно-туристичного центру дала змогу збільшити кількість відвідувачів нашого міста і, власне, можливість отримати більше інформації про наше місто. Було створено веб-сайт, де подавалася інформація і, власне,
де працівникам, який працює в інформаційно-туристичному центрі, надається інформація не тільки про туристичні принади, а про можливості ночівлі, відпочинку, харчування. Варто згадати і про будівлю туринфоцентру, в якій він розташовується. Побудована на початку 20-го століття, вона є однією з найстарших в Перечині. Завдяки транскордонній співпраці разом із словацькою стороною будівлю вдалося реконструювати. Наразі, крім туринфоцентру, тут також розміщений невеликий музей, який з часом планують розширити. Дуже цікаві експонати нам передав Римо-католицький костел. Є один перший столик, який був для пожертв. Там є столик і книги приблизно до 20-х років, книги римо-католицькі, молитовні книги. Є також, нам передав костел спеціальну, що оплатки роблять, спеціальний той пристрій для оплаток, теж один з перших, бо костел наш побудований у 1906 році. Є гарнітур меблевий, це 20-ті роки, і предмети побуту, глечики, там є прялки. Голова Перечинської об'єднаної територіальної громади вважає розвиток туризму тільки на початковій стадії. Роботи є ще вдосталь, адже на території громади не настільки багато визначних місць та пам'яток архітектури, які би привертали увагу туристів. Однак це не дає підстав керівництву територіальної громади опускати руки. Ми зібрали все, що маємо, склали плани на майбутнє і втілюємо зараз життя. Одна із методів втілення – це ми розробили програму розвитку туризму Перечинської ОТГ, у якому ми передбачаємо фінансування і допомогу тим суб'єктам господарювання, які мають бажання розвивати туризм. На себе ОТГ бере проблеми вирішення проблем знаків, карт, різних відеороликів промоційних. Вже в наступному році територіальна громада планує брати участь у співфінансуванні проєктів по так званому зеленому туризму. Їх намагатимуться розвивати у селах, які входять до Перечинської територіальної громади. Вперше в Хусті відбувся відкритий чемпіонат, кубок Хуста з кікбоксингу та зі змішаних єдиноборств серед юнаків та дорослих. Понад 200 учасників із Закарпаття, а також Житомирщини, Львівщини та Волині змагалися за першість. Як проходили бої та хто став переможцем, знає Вікторія Василинець. Єгору з Хустського Велятина всього 9, а він вже на рингу, бо останні кілька місяців активно займається кікбоксингом. Секцію з цього виду спорту у селі відкрили півроку тому. Хлопець не зволікав і записався. Зараз він виступає у спарингу «Синій кут» і збирається перемогти. Я займаюся спортом кікбоксингом. Це вид спорту дуже серйозний. Я стараюся перемогти. Зрештою, Єгор таки подолав суперника і переміг у поєдинку. На іншому спортивному майданчику також триває двобій. Однак вже зі змішаних єдиноборств. Юнаки ведуть вже більш запеклу боротьбу один з одним, ніж на рингу. Тренер одного з них каже, це вільний бій. Я сам виходець із тайського боксу, клуб у мене теж тайського боксу. Різниця з кікбоксингом небольшая. Тобто в кікбоксингу б'ють руки, ноги, у нас б'ють руки, ноги, колені, локті і боротьба в стойки. Соревнования – это очень здорово, что проводит федерация, потому как мы сейчас готовимся на чемпионат мира. Два моих парня отобрались в сборную, и нужно проводить как можно больше соревнований, чтобы набираться опыта. Больше соревнований, больше боев, тем ты увереннее себя чувствуешь, и дальше тебе легче, потому что ты уже теряешь, грубо говоря, волнение перед боем. Из-за этого ты показываешь свой максимум. Щодо змагань, в яких юнаки та дорослі беруть участь, так це перший відкритий чемпіонат кубок Хуста із кікбоксингу та зі змішаних єдиноборств. Загалом учасників грандіозного спортивного дійства понад 200. Серед них представники Закарпаття, Житомира, Львова та Волині. Ми максимально постарались пригласити максимальне кількість учасників, тому ми організували відкритий чемпіонат міста, щоб сюди могли приїхати інші команди з Закарпатської області, а також з України, з інших областей. Наша цель – це розвиття в цілому дітей, щоб дітки розвивалися, щоб діти більше займалися фізичною нагрузкою. От наша основна цель – це розвиття дітей. А вже в більш конкретному спорті – кікбоксинг і змішане єдиноборство. 14 команд приїхало. Ми дуже хочемо, щоб більше в Закарпатській області більше було спортсменів. Із цього десь 80% спортсменів – це закарпатці. До слова, пропагувати спорт та здоровий спосіб життя – мета головних організаторів заходу. А також їх основне завдання, покладене федераціями, проводити і змагання. Ми стараємося показати максимально молоді, батькам,
детям, что спорт – это хорошо, что он развивается в Хусте, в Хустском районе. Мы максимально стараемся. У нас уже есть две команды в Хустском районе. Это в селе Вилятино и в селе Рокоссово. Занимается около 120 человек уже в Хустском районе. Что мешает развитию – это специалисты. То есть их нету. Из этого, чем больше будет спортсменов, тем больше будет людей, которые, может быть, захотят тренерскую деятельность, заниматься развитием, будет выбор. Бойове мистецтво демонстрували спортсмени різного віку і вагової категорії. Усі показали найвищий рівень підготовки. А відбулися бої за підтримки влади міста та району, численних партнерів та небайдужих до спорту. Хороший почерк і дуже, дуже потужний напрямок у розвитку фізичної культури і спорту. Хочу всім вам побажати перемогу і нехай переможе найкраще. Дуже приємно усвідомлювати те, що у нас є такі люди, які працюють з дітьми, які всіма силами намагаються забрати дітей з вулиці. Я вам скажу відверто, якщо б не Аня Романенко, якщо б не Галя Бондаренко і якщо б не Володимир Голуб, цього б не було. Давайте похлопаємо цим трьом, які є генераторами сьогоднішнього свята. Без подяк та нагород на відкритті також не обійшлося, як і без виступів талановитої молоді Хущини. Крім того, не менше присутніх вразили і показові виступи вихованців спортивного клубу «Самурай» із Ужгорода. Завершальним акордом церемонії відкриття чемпіонату став масовий флешмоб від Центру бального, спортивного та сучасного танцю «Еліт» із Хуста. Що стосується результатів змагань, то у командному заліку з кікбоксингу перемогу здобули закарпатські ведмеді село Вилятино. Друге місце посів спортивний клуб «Самурай» місто Ужгород. Третім став «Спартак» місто Хуст. Кубок Хуста зі змішаних єдиноборств отримав спортивний клуб «Інфайтер» місто Тячів. Свято казки відбулося у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16. Діти перевтілилися у героїв своїх улюблених творів і просто отримували задоволення від постановки. Червону шапочку і дюймовочку на новий лад у виконанні юних артистів бачила і наша Олександра Балох. Тому далі детальніше. Щороку у спеціалізованій школі номер 16 юні артисти перевтілюються у героїв своїх улюблених казок. Цьогоріч учні третіх класів представили своїм батькам та вчителям два інтерпретовані твори. Розпочали із 3-го Б. Школярі розігрували червону шапочку на новий лад. А два прицілічки ж такої шерми. А два прицілічки ж такої шерми. Самі ж артисти «Червоної шапочки» кажуть, дуже хвилювалися, боялися, що все вийде не так, як на репетиції. Але загалом задоволені своєю роллю. Я грала роль «Червоної шапочки», мені дуже сподобалось. І я склала всі свої зусилля, щоб зіграти дуже добре, я чуть хвилювалася. Я грала подружку «Красної шапочки», мені дуже сподобалося бути в цій ролі. Це дуже цікаво. Танцювати. Я грала в ролі мами червоної шапочки. Мені було дуже весело. Наша вчителька поклала всі зусиль, щоб ми змогли грати. Я грав зайчик, і мені полюбилося бути зайчиком. Я грала їжачка. Мені дуже сподобалось його грати. Вчителі ж кажуть, працювати з дітьми складно, але воно того варте. Зіграти у цій касті хотіли всі. Вирішила спробувати взяти червону шапочку на новий лад, зокрема, не традиційну казку, як ми всі знаємо, автора Шарля Перо, а щось інше, щоб було. Я знала, що наші дітки творчі, вони впорюються з поставленою задачею. Окрім червоної шапочки, на святі казки розігрували усім відому дюймовочку. Перевтілитися у героїв цього твору юним акторам вдалося не менш майстерно. Залишилось зовсім трішки, щоб нам почати.
Обрала цю казку з тою метою, щоб навчити їх допомагати слабшим, товаришувати, тому що ця казка в першу чергу їх здружила. Сама репетиція дуже здружила. Дітки почали об'єднуватися між собою, обмінюватися своїм враженням, допомагати один одному. Діти ж зізнаються, боялися не виправдати надії вчителя, тому дуже старалися. Я грала в ролі жабки маму. У мене було 3 синочка. Мені сподобалася моя роль. Мені сподобалося грати, я грала метелика. Тому що тут дуже гарні костюми і мені подобається метелики. Такі заходи у школі організовують часто. Вчителі кажуть, це хороша можливість творчо розвиватися дітям. До того ж, таким чином школярі спілкуються між собою і радіють справжній дружбі. Таким повідомленням ми завершуємо інформаційний випуск програми «Час» 18 квітня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Місячник триває. Добровільна здача зброї. Відзнаки за професіоналізм та милосердя. Орден Святого Пантелеймона. Дізнатися більше ви можете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Наразі у мене все. До зустрічі на цьому ж телеканалі.